Наздогнати шкільну програму та підготуватися до підсумкових атестацій карантин не заважає. І поки учні на весняних канікулах до 29 березня, вчителі продовжують адаптуватися до дистанційного навчального процесу. Для комунікації між батьками, школярами та вчителями із початку карантину вже налагодили, кажуть, спілкування у месенджерах. Для викладачів ліцей інформаційних технологій проводить вебінари, навчає користуватися доступними онлайн-ресурсами. І чимало вчителів дійсно готові проводити уроки дистанційно. Я знімаю короткі відеопояснення до кожного параграфу, кажу дітям, на що звернути увагу, які завдання краще виконати, що записати у зошиті. Все це розміщую на своєму блозі і даю через Google форму, через такі, наприклад, сервіси, як онлайн-тест-пет, за цими параграфами тестування. Да, я не можу проконтролювати. Зробила дитина сама, чи їй там мама допомогла, чи вона там з книжкою сиділа. Але якщо вже вона попрацювала, відповідала, читала ті питання, давала відповіді і пройшла, значить матеріал принаймні частково засвоїла. Але якщо карантинні заходи будуть подовжені, тоді вже ми будемо чекати і рекомендації міністерства, і безпосередньо нашого керівництва щодо правил оцінювання, виставлення оцінок,